Продовжуючи тему зимових травм наших городян, знімальна група сьогодні відзняла, як прибирають тротуари обласного центру. До короткої екскурсії за маршрутом Грушевського, Васильянок, Шпитальна, Мельника запросили і начальника комунального підприємства дорожнього експлуатаційно-ремонтного управління. В обов'язки ДРЕУ входить догляд за міськими дорогами, частиною скверів, частиною пішохідної зони, дамбами, мостами. Що ж до прибирання біля підприємств, закладів, установ, то за безпеку пішоходів біля них відповідає саме адміністрація цих будинків. Біля магазинів, підприємств, власники будинків є. Вони відповідають за прилеглі території будинків, магазинів, підприємства за прилеглими територіями підприємств, і всі власники мають прибирати свої території, прилеглі і внутрішні території. КП ДРЕУ має розчищати дороги і відповідає за території, які, згідно рішення, закріплені за ними, що ми і робимо. Та не всі власники хочуть сколоти лід біля своєї будівлі. Якщо вони не прибирають, у нас є інспекція в місті, яка за цим слідкує, накладає штрафи, складає протоколи на цих підприємців, які не посипають території і не чистять, і виносять там адмінштрафи, це вже на адмінкомісію. Щодо викидання снігу на дороги під колеса автомобілів, то і цьому є пояснення. Я вважаю, що якщо ви тут на сьогодні на вулиці Грушевського тут розкидали, що воно не за 3 дні, воно за 2 години машини вже цей сніг розіб'ють під колесами і по підбровку вода спливе в сточки. Синоптики з 15 січня обіцяють морози, тому за 2 дні увесь бруд з доріг має стекти в стоки, щоб ми не травмувались на свіжій ожеледі. На жаль, туристам, яких зараз чимало в місті, доведеться й надалі місити бруд піскосуміші, на відміну від наших, які в цей час у Європі милуються краєвидами і квітами.